Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми потрохи крокуємо до українського мотоблока «Мотор Січ». Мотоблок, який замовляє наш підписник. І саме сьогодні в рубриці «Булаточка Львів» саме хвилинка довіри для нашого підписника з міста Чернівці, для Віталія Віталійовича. Віталій Віталійович, ось ваш мотоблок, який укомплектований оригінальним двигуном від виробника Вейма. Відразу хочу показати вам серійні номера двигуна і хочу показати серійні номера саме коробки, ну і саме шасі. Ось так він виглядає. У вас було запитання і ви бажали собі оригінальну Вейму. Саме в цьому огляді, саме для вас, ми знімаємо вам хвилинку довіри. Ну і хочу показати, надалі ось так буде він запакований. Коли будете запускати мотоблока, обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість. І зараз разом з Русланом ми перевіряємо мотоблок Motor Січ 9DE. Ми на ньому потанцюємо. Мотоблок ось так він запускається. Зараз перевіряємо щеплення, перевіряємо диференціали. Ось так працює український мотоблок Motor Січ. Ну і хочу ще дати змогу шановним нашим підписникам, майбутнім, можливо, замовникам, ось так насолодитись, посмакувати, як виглядає мотоблок Motor Січ. Ну і хочу вам, шановні, дати можливість, ми покажемо, що ось так, потім ми відправляємо і роторні косарки, і активні фрези. Ну а це наш робочий день, це канал Булаточка Інфо. Якщо є бажання, обов'язково підписуйтесь, задавайте запитання. Ну а мені приємно для Віталія Віталійовича зробити ось таку хвилинку довіри через наш канал, показати, що він обирає ось саме цей мотоблок. Саме цей мотоблок буде доставлений вам, і хай він вам допомагає в вашій праці на садибній, ну і, як кажуть, на городі. Дякую, що обираєте наш сервіс, дякую, що обираєте нашу компанію. Ну, а нам приємно працювати саме для вас, шановні.